Я продивився останнє звернення людини в білій балаклаві, і я бачу, що людина настроєна рішуче. Багатьох цікавить, що ж таки може статися 18 числа. Я хотів би дати свої поради, своє відношення до цього я не змінюю. Я за те, щоб влада була у народу України, а не групи осіб, які, користуючись абсолютною безкарністю, безпрецедентною безкарністю, знущаються над багатомільйонним генофондом української нації. Як я розумію, людина в балаклаві пропонує справжнє повстання. Там не можна це після третього терору пояснювати чи трактувати це якось по-іншому. Тому я хочу, щоб усі, хто бігають з булавами, там щось розказують про якісь віче чи ще щось, повинні розуміти, куди ви йдете. Ви йдете на останній Майдан, як ця людина це заявила. Варіантів розвитку подій є три. Перший варіант – це проєкт влади для того, щоб спустити пар, продемонструвати українцям, що нічого у них не вийде і ні на що вони абсолютно не здатні. Такий варіант має право якби на життя, але я особисто в ньому не впевнений, маю сумніви відносно цього. Чому? Тому що владі ініціювати якісь масові, скажімо так, заходи без конкретного плану, чіткого плану, там збираємося, йдемо до там адміністрації, наприклад, да? Як ведмідь з цим Золотухиним з'явилися з купою проплачених в 15-му році і запропонували мені каналізувати мій протест таким чином. А потім після цього треба ж розійтися, правильно? От. Коли нема такого плану, то влада, я не думаю, що буде ризикувати, збираючи багато людей в одному місці, тому що вони завжди цього бояться і не знають, чим це може закінчитися. Це, скажімо так, натовп обурених, доведених до відчаю людей все ж таки є загрозою для цієї влади. Другий варіант. Другий варіант – це те, що ця людина, можливо, з групою однодумців, користується насамперед ентузіазмом, великим ентузіазмом, який вони вважають, що, як у більшовиків, з іскри возгориться полум'я. При цьому, якщо вивчити боротьбу більшовиків за владу, то ця боротьба тривала багато років, дуже багато років, дуже напружена була боротьба. Тобто другий варіант – це те, що це все робиться абсолютно непромірковано, по-аматорськи. Усі сподівання йдуть саме на ентузіазм, що є, ну, я вважаю, досить несерйозним ставленням до революційної справи. Чим це може закінчитися? Це може закінчитися і побиттями, і арештами, і навіть загибель людей, тих людей. Але саме головне, що при цьому дуже маленький шанс на якийсь конкретний результат. І нас цікавить результат зміни, ситуації в Україні на більш оптимістичну, продуктивну, якийсь шанс, якусь надію на те, що ця країна стане
країною сучасних взаємовідносин, як мінімум між народом та владою. Третій варіант – це можливо, що ця людина прекрасно все проміркувала, зробила підготовчу роботу і з групою однодумців мають чіткий план дій. Те, що все це збирається в абсолютній близості до будівель МВС та СБУ, може бути пов'язано з тим, що готуються до, може, штурму цих будівель чи щось таке. Система сильна, як ніколи. Система вивчила помилки Януковича. Звертатися до Національної гвардії, коли ця людина зверталася до Національної гвардії, тут я побачив дуже таку помилку велику. Він сказав, що ви йшли в Національну гвардію. Ні, вони не йшли, їх вилавлювали кого-де і примусом тягнули цю Національну гвардію, яка є насправді внутрішніми військами. Вони є охоронниками колоній, в'язниць. Вони звикли там до нелюдського відношення до ув'язнених, і серце цих людей вже, я не знаю, треба дуже довго лікувати їх серце і мозок цих молодих людей для того, щоб повернути їх до нормального стану. Звернення до Національної гвардії, я вважаю, абсолютно нічого не варте, тому що це молоді діти, яких зібрали, загнали, залякали, вимуштрували, і вони будуть виконувати те, що їм кажуть. І їм же, як дітьми України, будуть прикриватися ті ж самі космонавти, якщо ситуація буде цього, якщо вона цього потребує. Михайлівська площа має свої недоліки, про які сказав відомий ветеран з Маріуполя в своєму зверненні. Також Михайлівська площа має свої плюси. Будь-яка військова диспозиція, будь-яке положення завжди має свої також плюси. Що треба зробити для того, якщо це не є якоюсь проміркованою провокацією від влади, в чому я все одно маю свої сумніви, не настільки ви нерозумні і сміливі, щоб робити таку провокацію, не прорахувавши, як вона закінчиться. У випадку, якщо це не провокація, і в будь-якому випадку, навіть якщо це провокація, треба зробити підготовчу роботу. Чому я сказав своє відношення до цієї акції в тому якби сенсі, що суспільство не готове, активісти не готові, і я залишаюся цією думкою. І тому я раджу, і я не знаю, як це можна зробити, але якщо це можна зробити, це зробити треба. По-перше, треба знайти і організувати людей, яких на площі не буде. Ці активісти повинні створити загони, невеличкі загони, по 15, по 20 людей. Деякі загони, приблизно 3, я думаю, їх треба. Треба створити по 50, по 80 людей. Ці загони повинні знаходитися поза межами Михайлівської площі. Вони повинні знаходитися по самим головним напрямкам, де мирні люди, демонстранти можуть відступити у випадку нападу на них з боку продажних правоохоронних органів, злочинних організацій. Ці загони повинні знаходитися за межами, ці загони повинні бути готовими, якщо треба, то зробити прогалину в тих рядах Нацгвардії та поліції, які на автобусах підвезуть до цієї площі,
і вони повинні вдарити позаду для того, щоб. Бо поліцейські і їх начальники дуже сильно бояться оточення. Вони дуже сильно бояться оточення, і тому, якщо треба прорвати цей котел, про котрий казав у своєму аналізі Малихін, треба вдарити позаду. Для цього треба як мінімум 3 загони по 50-80 людей. Також велика кількість мобільних загонів маленьких по 15-20 людей. Це все готувати треба прямо зараз. Прямо зараз почуєте цей етер і починаєте чухати реби. Всі ці загони повинні мати ідентифікацію. Всі ці загони повинні мати своїх командирів і їх найближчих двох-трьох помічників як сержантів. Всі ці загони повинні мати пароль та відгук для того, щоб вони могли одне одного впізнавати. Плюс всі ці загони повинні мати кольорову ідентифікацію у вигляді якихось стрічок на рукавах чи ще щось, які вони повинні вдягнути, готові вдягнути в останній момент. Тобто не демонструючи це тим, хто може за цим шпигунити або спостерігати. Купа шнирів, купа сексотів буде контролювати Михайлівську площу та все десь, я думаю, в радіусі 1 кілометра від цієї площі, всі ці вулиці будуть контрольовані. Загони, теж маленькі загони спецпризначенців, будуть розташовані або в автобусах, спеціальних машинах, підвезені ближче, або вони вже всі будуть розташовані, багато з них будуть розташовані в будівлях, готові для швидкого розгорнення. Тому просто приїхати 18 числа і як баран вийти на площу і стояти там, цим клювом щолкати, це значить бути жертовним бараном. Люди, які можуть і мають силу і фізичну форму для того, щоб швидко пересуватися, для того, щоб зробити якийсь тиск на незаконні діяльність, наприклад, поліції, ці люди повинні бути організовані в ці загони. Звісно, що ці загони, повторюю, відносно ідентифікації, бо будуть також тітушня, обов'язково на таких заходах буде приготовлена тітушня, звезена з цих спортивних клубів, яких фінансує Міністерство внутрішніх справ і тримає їх якби готовими для таких дій. Також деякі депутати мають свої власні приватні армії. Тому ідентифікація, пароль, відгук, комунікації – це саме головне. Всі командири всіх підрозділів повинні мати чіткі комунікації. І я вже не знаю, як це пояснити. Я думаю, що всі більш-менш люди, які мають або мали якусь відношення до справжніх спецоперацій або військових дій, а не сидіти там і прилетить чи не прилетить, то вони знають, що повинен бути обов'язково координаційний центр, командний центр всіми цими групами. За моїми підрахунками, приблизними, на все це треба не менше 1000 людей. 1000 людей мінімум, це абсолютний мінімум, які повинні бути в цих загонах. В маленьких мобільних групах по 2, по 3 людини, спостерігачі, не маючи при собі ніякої абсолютно чогось такого, що може їх компрометувати, ніяких ознак, нічого, взагалі нічого не повинно бути, начебто, не знаю, проходили повз, чи щось там їх увагу привлекло, чи ще щось, щоб вони могли, якщо їх зупинять, пояснити, чого вони там знаходяться, і піти далі. Ці люди повинні бути спостерігачами. Вони повинні бути по всьому периметру, на кожній вулиці, кожний проулок, який підходить до площі. Вони повинні, я не знаю, як за 2-3 дні можна підготувати таких людей, організувати їх.
Ну, може. Ну, це фантастика. Ну, я не знаю. Ну, може. Я просто дивлюсь на це все, в мене вже слів немає. Тобто, групи таких людей, їх повинно бути не менше 20. Тобто, 20 на 3 – це ще 60 людей, мінімум. Повинні, як на пагорбах, за монастирем бути, так і по всім вулицям, по всім проулкам дивитися. Повинні бути в штабі, тобто в координаційному командному центрі, повинні бути детальні карти з нанесеними, де запаркований кожна автівка Національної гвардії або поліції, кожний автобус. Це не рахуючи, що там буде купа тихарів, купа командирів перевдягнутих в цивільне, і когось можна впізнати в обличчя, а когось багатьох не можна. Це треба моніторити, і зв'язок повинен бути, комунікації миттєвий, чіткий, ясний, без галасанини, без плачу, без сльоз. Чітко командний центр повинен знати усе. Які далі дії, я не знаю, що ця людина думає, або люди, які навколо нього, може згуртуються, може згуртовані. Ну, це є мінімальні заходи, які обов'язково треба зробити. Тобто це до 18 числа треба все організувати, знайти людей, які бажають це робити, зробити елементарний мастер-клас, тому що про вишкіл мови не йде, вишколу ніякого часу не залишилося. З'ясувати командирів, з'ясувати, хто буде заміщати командира, якщо він вийде, щось з ним станеться, і засоби зв'язку, і систему зв'язку, систему ідентифікування, вивчити дуже ретельно географічне розташування всієї події і все, що навколо, визначити ключові пункти і моменти, тримати, вибачаюсь, перед людьми, хто в цьому монастирі, перед людьми Божими, но тримати під контролем ворота в монастирі, щоб вони не були зачинені, тому що через монастир це одна з, якби, один з шляхів для відступу, для того, щоб захистити своє життя. Також там позаду, наскільки я пам'ятаю, є огорожа, яка закривається. Треба теж завчасно подивитися, щоб все було відкрите, щоб люди, бо літні жінки через огорожу стрибати, наприклад, не зможуть, або літні чоловіки. Все це треба проміркувати, все це підготувати. Яким чином повстання робляться так, я не знаю. Ну, якщо люди готові забрати узурпатори владу, якщо момент цей настав, значить він настав. Більшість населення України, на жаль, лише сидить і чекає, коли хтось це зробить за них. Якщо ця людина в білій балаклаві та його однодумці вирішили взяти на себе таку високу відповідальність і такий високий ризик, до цього треба підійти досить серйозно. Одних закликів і ентузіазму може, по-перше, не вистачить. По-друге, якщо їх навіть вистачить для того, щоб почати протистояння, яке буде продовжуватися деякий час, це треба розуміти. Якщо не буде бліцкрігу, блискавичних дій, проміркованих для проміркованих дій потрібні підготовлені інструменти. Наприклад, коли на сході країни захоплювали те, що відбувалося в Луганську і Донецьку, це все було під керівництвом спеціалістів спецслужб Росії, які підготували ячейки, які підготували людей відповідальних, які
чітко їм прописали, вказали, де їм стояти, що їм робити, де їм знаходитися, як там що розкачувати і все таке інше. Це був системний підхід, хто цього не знає, тому це сталося досить швидко і ефективно. Повторюю, ці силові органи, ці зуби цієї влади на сьогоднішній день зробили багато висновків з того, що сталося під час Майдану 13-14 років, і також будь-які спроби знову народу підняти голову проти узурпації та тиранії. Вони знову якби готові. Вони дуже добре готові. Розраховувати на те, що хтось там з них буде сподіватися на те, що прийде до влади народ і він стане там, був майором МВС, а стане генералом, на це сподіватися не треба. Вони будуть виконувати накази. Вже не кажучи про те, що половину з них мають ідеологічну підготовку. Ця ідеологічна підготовка, самопідготовка, також щось зовні якісь фактори. Ця підготовка йде насамперед на тему, що раніше було добре, а от почали майданити і стало зовсім погано. З них так вважає мінімум половина. Тобто їм не треба навіть давати накази. Вони будуть розбивати вам голови лише тому, що вони розлючені на вас, на активістів, на небайдужих, на тих, хто не може ніяк зігнути ці коліна і опустити цю голову. Вони розлючені на вас, що ви зробили їх життя більш важким. Вони звинувачують вас. Вони, в них немає достатньо інтелектуального розвитку, щоб, і знань, і вмінь, щоб розуміти, що погіршення, воно закодовано в цих законах і в цих відносинах в країні. Воно тільки буде гірше, гірше і гірше. Такі в мене думки з цього приводу. Тим, хто 18 числа збирається там бути, я хочу, щоб ви цей етер почули, подумали добре. І якщо ви просто збираєтеся поїхати там і стояти всі як один і вимагати щось від цієї влади, то пам'ятайте, що час працює проти вас. Якщо це буде довго відбуватися, то вас розтягнуть по окремим сторонам. Комусь треба буде додому, в когось там діти не годовані, в когось корова не годована, в когось ще щось, замерзаєте, води гарячої немає, все таке. Час буде працювати проти вас. Через деякий час, я думаю, 60%, 70% учасників цієї акції просто покинуть площу, і з іншими поступово система впорається. Тому, якщо хтось хоче повернути щось народу України, треба діяти організовано, підготовлено, з надійними людьми, а не зрадниками, швидко і ефективно. Саме цих умов, я вважаю, на даний момент не існує. Тому я сказав своє відношення до того, що відбувається. Я вважаю, що люди не організовані, не навчені, і вони протистоять організованій та навченій силі. Подивимося, що буде, як це буде відбуватися. Повторюю, три варіанти. Або це якась жалюгідна провокація, або це повна аматорщина, або люди і справді щось проміркували, прорахували, щось приготували, і їм потрібна тепер масова підтримка для того, щоб їх дуже швидко не знищили. Час все розставить на свої місця. Правильно? Навіть мої вороги почали використовувати цю сентенцію. Дякую за увагу. І можу побажати лише успіху.